Втім, працюю в спецпідрозділі БЕР, Міністерства внутрішніх справ. На все, крім наказів зверху, я тупо плачу. У мене замість серця ще одна простата. Замість мозку щиці спецплати. Свобода людини – це її зарплата, а кількість розбитих обличчя – слава. Поламані марафони, порвані куртки, вибиті на мітингу студентські бреки. Це прояв відданості наказу і того, який я крутий. Я працюю в спецпідрозділі БЕР. Проти геї, підприємці, опозиції, нації, що для мене одне й те саме, любе голубе. У органів є спецоперації, спеціальні фізичні навики. Кожна позиція має залежить від нас і не до БЕР. Навіщо доводи заплутані, як ЗМІ? Навіщо суперечі тривалі, як судовий процес? Тільки людей, які свої принципи не змінюють під ударами дубинок, нульовий процент. Так, як мама передом людей, контролюючи час готування дитини, так і моя поведінка контролює тих людей, яким здається, що вони контролюють свою поведінку. Я працюю в спецпідрозділі ФБР, Міністерства внутрішніх справ. На все, крім наказів зверху, я тупо плаваю. Дякую.